Фестиваль Грінфест, він матиме назву Грінфест, тому що в ньому сама суть і філософія. Я не маю нічого проти щодо експериментів в програмі, щодо конкретних людей. Тобто, єдине бентежить те, що втрачаючи назву, ми втрачаємо суть. І там десь ми побачимо скоро, що може з'явитися якась будівля, дві, три, тому що люди не будуть говорити про парк. Вони його забудуть, тому що немає того, що робить промоцію парку. Чому Майфест, чому не Грінфест? Це, ну, пояснення є дуже простим. По-перше, тому що засновник Грінфесту сказав, що Грінфест був останній, значить, потрібно було щось змінювати, так? Фестиваль мусить бути молодіжний до Дня молоді. Ось тут на території 4 гектарів зеленої зони міського пляжу 30 червня стартує 6-й молодіжний фестиваль. Цього року Майфест. Першим організатором дійства стане управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Як розповіли члени робочої групи, діятимуть освітньо-культурна і художня зони, а також вперше зона гумору. Буде змонтовано і дві сцени, на яких виступатимуть рок і поп-гурти.